За. Гірда Олесівна. За. Вести Вікторія Іванівна. Санко Іван Юрович. За. Семенчук Андрій Васильович. За. Зорогій Юрій Юрійович. За. Драбовий Ганна Кар'євна. За. Криди Кадальна Тодарівна. Уласко Артур Іван. За. Киричан Олександр Олександрович. Кіш Василь Васильович. За. Кіш Іван Михайлов. За. Кіш Оксана Олександрович. За. Костелева Беремчук Наталія Юрійовна. За. Грайня Андрій Андрієв. За. Кудов Золота Нанівов. За. Кузьма Андрій Андрієв. За. Куш В'ячеслав Сергійович. Големак Олександр Йосипов. Ленко Микола Миколаїв. За. Летей Тарас. За. Магучий Михайло Михайлович. Макій Йосип. За. Бернард Назарій Ярославович. За. Мелеганич Василь Васильович. За. Мовнар Максим Йосипов. За. Нечаєв Валерій Валерій. За. Попович Сніжана Володимир. Роман Михайло Михайлович. За. Кулач Михайлович. Нею Андрій Юрій. За. Бурман Мирон Миронович. За. І Бурман Роман Миронович. За. 34 за. Приймаю. Так, шановні депутати, переходимо до розгляду 55-го питання. Це питання про зміни, про внесення змін до бюджету Виноградівської міської ради на 2021 рік. Дане питання розглянуте постійною комісією з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Зауважень, пропозицій не було. Чи є потреба зачитувати ці зміни, доповідати про них? Немає? Є. Є. Є пропозиція, є пропозиція по одному пункту про виділення коштів на ремонт дороги до Ужевська, 2,2 мільйона. Дивлячись на дорогу, я проїхався, дорога на 70% заасфальтована. Інша частина дороги знаходиться тоже в нормальному стані порівняно з іншими дорогами нашого Виноградова. Зараз, на даний момент, я вважаю, що більш доцільно ці кошти треба направити для дороги на нове кладовище, тому що є звернення громадян, є звернення ЖКХ, є звернення священників міста Виноградова, які говорять про те, що кладовище заповнене, до кладовища нового, то йти можна буде хіба що в чоботи. Я пропоную внести зміни. Скільки на ТКЗ будівництва дороги до кладовища? Формуванні бюджету, ну скільки могли, 2 мільйони дали на цей об'єкт, ну аби провести тендер, і аби хочете. Я думаю, що це 2 мільйони вже є, 2 мільйони зараз. Я не проти, аби цю дорогу потім зробити. Зараз, в даний момент, за 4 мільйони можна буде зробити хоча б верхній шахівневий, а то у випадку того, що закладнище буде функціонувати, або можна по коронам виїжджати і нормально туди доходити. Степан Золотанович, дане питання пройшло в комісії, і колега не піднімав питання щодо дороги до нового кладовища, тому наша група відмовляється голосувати за... Він не має членом бюджетної комісії. Ну, але є, але членами комісії є його колеги. Ну, можу подавати цей пропозицію. Ну, є пропозиція, ну, давайте тобі так. Давайте тобі так. Хто за то? Що за основу ми приймемо, а потім будемо розглядати його пропозицію. Прийняти внесення змін до рішення про внесення змін до бюджету Виноградівської міської ради за 21 рік, то за те, щоб його прийняти за основу. Прошу голосувати за процедуру. Та камера не бачить. Одного.
на будівництво дороги по вулиці Партизанській до Нового Кладовища. Наше кладовище заповнено практично на 100%. Уявіть картину, як повинні ходити. Є першочергові, де треба робити дорогу. Ми не заперечуємо розпід будівництва тої дороги по вулиці Довженка, але першочергово треба, я все ж таки підтримую, і ми підтримуємо нашу колегу, першочергово треба виділити кошти, щоб забезпечити туди нормальний вліз і... Шановні колеги, група завжди апелює до нас щодо правок на самій сесії, але на комісії немає претензій. Можливо, колега запропонував іменно за те, що там проживає на тій вулиці, проживає депутат із нашої групи, тому що мені не зрозуміло пропозиція. На цей рік більш нічого. А у будь-якому випадку вулицю Довженка в цьому році там закінчується, якщо я знаю термін договору, в будь-якому випадку вона повинна бути зроблена. І я думаю, що це знає, аби закінчити ту дорогу. На рахунок вулиці Довженка, так само там проживають мої батьки. Проживають мої друзі, з якими я виїзд. Але є, ми не маємо зараз перекреслювати наші якісь інтереси чи якісь... так звані, щоб зараз це взяти і заблокувати. Є перші зараз потреби, які треба виділити. Ми не проти, але дане питання має пройти комісію. Чому зауваження не було на комісії? Оскільки, ну, на комісії не є всі представники з нашої групи, да? Тобто ми теж не в курсі. І зараз дали, я думаю, слушну пропозицію. Тобто вже згадайте, де хочеться проголосувати. Ставлю на голосування. Щодо того, що дану пропозицію. Тепер поставити, я ще скажу. Якщо колега пропонує внести зміни до своєї пропозиції, тоді у мене також є пропозиція поставити на фінансування дорогу Великі Кум'яти-Буржарське. Там розпочати ремонт дороги за рахунок квоти обласних депутатів. Дорога розпочата, розроблена проєктно-кошторисна документація, яка є актуальною. Ця дорога є дуже важливою, вкрай. Знаєте чому? Тому що ця дорога постійно підмивається водами річки Боржави. Практично туди ні автобус, ні діти туди поїхати, ні швидка допомога добратися зараз до Боржавського не буде можливості. Тому прошу так само, як і мій колега, внести на фінансування дорогу Кум'яти-Боржавське. Шановні, по-перше, Кум'яти-Боржавське дорога значення... місцевого значення, служби автомобільних доріг місцевого значення, так? Це одне питання. Друге питання. Ці кошти, які ми зараз розподіляємо, це кошти зібрані, тобто кошти, які сформувались залишок на перше від відчуження об'єктів землі міської ради, тобто колишньої міської, ви розумієте, то зобрало місто, ну воно нелогічно десь переправляти. Там, де є село заробило, питань немає, якби то було, ну поки не... А питання, шановні, ну дивіться, ну піднімаю слушне питання, я так порозумів вас, що Довженка запустити в другу чергу, так? Так. Ну, може, сучність є, тому що смертність, наскільки велика у нас кладовище потрібне у тому, що кого вище вдано. А щоб пройти до нового кладовища, треба відсипати, там пол, там не пройде нічого. Ставте на голосування. Давайте ставте на голосування цю пропозицію.
Можна вносити поправку, як звучить текст правки, повний текст правки, можна? Так, перенаправити кошти на із капітального ремонту вулиці Довженка на у сумі 2 мільйони 200 тисяч гривень на будівництво дороги по вулиці Партизанській до Нового Кладовища. Ставлю на голосування, хто за те, що... Шановний голосувальник, 2 хвилини перерву, Ніколас. 2 хвилини, бо це така праця, Нестерсе, ми хочемо говорити важливе питання. Місто, дай голосуєш. 2 хвилини. 2 хвилини нам дай. 2 хвилини перерву. Ну так добре зараз, ну давайте включимо. Я говорю, включаємо, а потім говоримо. Давай, ставлю на голосування. Ставлю на то, хто за те, що включити оцю спільну. Утрималися. Чи утрималися? Шановний Степан Султанович, якщо ви вже говорите, що це є кошти якраз міста, значить я вам нагадую, що бюджет ОТГ складається не тільки із доходів міста Виноградів, а складається із населених пунктів. Якраз ця дорога, про яку я говорю, із Виноградів, Кам'яти, Боржанське, там входить дорога, сільська дорога Маргітича, яка є складовою районного значення, але це дорога сільська. Тому я й прошу на цю дорогу, бо там практично проїхати зараз неможливо. Життя йде. Питання приватизації земель, продажу земель, приватизації майна, з якого акцизний збір, з якого формується бюджет розвитку, він буде наповнятися. Питання берем до уваги тоді по черговості. Включайте. Так, я на нього грошей не маю зараз. Народу. Він на утриманні служби автомобільних доріг. Поясніть просто моїм колегам, особисто мені, хто має фінансувати, якщо ми на утриманні служби автомобільних доріг. Його би мало фінансувати обласна рада держадміністрації. Можна тобі пропозицію звернутися від сесії? Ця дорога не є дорогою обласного підпорядкування. Ця дорога не належить до доріг. Ця дорога сільська. Я говорю про дорогу Івана Маргітича. Степан Зотанович, якщо мова йде про дорогу Кам'яти-Боржанське, вона є дорога районного значення. Вона на балансі не служби автомобільних доріг, а служби місцевих доріг, приєднання Харківської обласної державної адміністрації. На сьогоднішній день у нас по бюджету коштів не буде, щоб її зробити. На сьогоднішній день. Але ми можемо звернутися до даної служби місцевих доріг. Може, потім якось частково. А частково тоді виплатити гроші, бо ти... Мирон Миколаївич, ви не чуєте, я говорю, що дорога Маргітича є дорогою сільською. Давайте ставимо на сільську дорогу, бажаю. Не районну дорогу, а там сільську дорогу. Ця поправка пройшла. А ця яка поправка? Можна поставити на голосування лише що? Нема грошей на що. Давайте по даному питанню, що запропонував колега. Є пропозиція, справа проведення перерви. 2 хвилини зараз. Ну давайте, 2 хвилини перерви. Оця пройшла. Thank you.
Thank you.
Тобто перенаправлення коштів із Довженка на Партизанську, внести зміни до бюджету Виноградівської міської ради на 21 рік. Прошу голосувати. Почкай за. Пане Кіосипіоскопе. Утримався. Дівна Лесерева. Лесперевічіла. Данко Іван Юрійович. Так. Дем'янчук Андрій Васильович. Так. Дорогий Юрій Юрійович. Драб Ольга Михайлівна. Жиди Канадер Царков. Івашко Артур Іванович. Тримався. Яричан Олександр Олександрович. Так. Тіш Василь Васильович. Тримався. Тіш Іван Михайлович. Так. Тіш Оксана Олександрівна. За. Костелева Веремчук Наталія Юрійовна. Тримався. Крайняй Андрій Андрійович. Тримався. Кудрон Волка Демінович. Тримався. Кузьма Андрій Андрійович. Так. Луцький В'ячеслав Сергійович. Прима. Лемак Олександр Йосипович. А. Лемко Микола Миколаївич. Утримався. Липей Тарас Петрович. За. Нагучий Михайло Михайлович. Тримався. Матій Йосип Йосипович. За. Мендлер Назарій Ярославович. За. Залеганич Василь Васильович. За. Молвен Максим Йосипович. За. Дечаєв Валерій Валерійович. Утримався. Попович Сніжана Володимирівна. Роман Михайло Михайлович. Тугай Тетяна Георгіївна. Так. Федір Андрій Юрійович. Так. Урман Мирон Миронович. Так, я поможаю, що тільки інтересу, але голосую за. Урман Роман Миронович. Так. Двадцять два за. Інші утримали? Інші утримали. Ні. А, да, інші утримали. Утримали. Всі інші утримали. 34. 12 утримали. 12 утримали. 22 за, 12 утримали.
мене є пропозиція. Якщо не було жодних зауважень, з 56 по 72 питання проголосувати пакет. Це за затвердження територіальних актів, і якщо не було жодних зауважень до положень до помічника, про внесення змін до комісії культури, ну так давайте пакет до 72, так? Ну, звичайно, так. Тоді приймаємо пакетом. Рекомендація комісії по плану діяльності. А, так, 60-му була рекомендація комісії. Ну давайте тоді крім 60-го. Крім 60-го. 60-го окремо. Так, хто за те, щоб проголосувати за ці питання пакетом, прошу голосувати. Прошу процедуру. Одноголосно приймається. Так, ставлю тоді на голосування. Хто за те, щоб рішення прийняти із 56 по 72, крім 60-го, прошу голосувати. Почкай за. Бабі Філософіоску. За. Гірда Олександрівна. За. Сестра Вікіна Іванівна. За. Данков Іван Юрович. За. Дем'янчук Андрій Васильович. За. Святослав Садіїв. За. Лемарк Олександр Йосипов. За. Лемко Микола Миколаїв. За. Лепей Стас Петров. Магучий Микола Михайлович. Матій Йосип Йосипович. Ведлер Назар Ярославович. За. Нараганич Василь Васильович. За. Молвер Максим Йосипович. За. Нечаєв Валерій Валерійович. За. Попович Сніжана Володимирівна. Роман Михайло Михайлович. За. Сугай Тетяна Григорівна. Федьо Андрій Васильович. За. Фурман Мирон Миронович. За. Фурман Роман Миронович. За. Так. 34 за. 34 за. Рішення прийнято. Так. Переходимо до розгляду. 60-го питання про внесення змін, внесення доповнень до плану діяльності підготовки проєктів регуляторних актів. Комісія, дане питання розглянути постійно і комісії з питань законності регламенту депутатської якості оборони і роботи надзвичайних ситуацій. Комісія законності та оборони здоров'я рекомендує сесії доповнити план діяльності і готовки проєктів регуляторних актів Виноградівської міської ради на 2021 рік. Питання про затвердження положення про платні послуги комунального некомерційного підприємства Виноградівська районна лікарня Виноградівської міської ради Закарпатської області та перелік платних послуг та тарифів на 21-22 роки. Тобто, це питання, воно є регуляторне, воно має пройти процедуру регуляторної політики. Питання слушне, доповнення слушне, так що тоді дане питання пропоную прийняти за основу. Хто за те? Прошу голосувати процедурне питання. Тепер оце, що я озвучив цю поправку, із цією поправкою комісії, яку я озвучив, ставлю, хто за те, щоб її внести, оцю поправку, голосуємо процедурно. Одноголосно. І тоді, хто за те, щоб прийняти в цілому поправкою
прошу голосувати поіменне голосування. Почекаю. За. Пане Кьосип Йосипович. За. Ільда Олеся Дієв. За. Лесна Євчина Іванівна. За. Данко Іван Юрій. За. Дем'ячук Андрій Васильович. За. Дорогий Юрій Юрій. За. Драб Ольга Михайлівна. За. Жидика Дайдар Кадайдар. За. Івашко Артур Іванов. За. Кричан Олександр Олександрович. За. Кіш Василь Васильович. За. Кіш Іван Михайлович. За. Кіш Оксана Олександрович. За. Костелеба Беремчук Наталія Юрійовна. Краняй Андрій Андрієв. За. Кудро Золота Менго. За. Кузьма Андрій Андрієв. За. Кузь В'ячеслав Сергієв. За. Леварк Олександр Йосипов. За. Демко Микола Миколаїв. За. Литей Тарас Петрович. Багучий Михайло Михайлович. За. Матій Йосип Йосипов. За. Медлер Назарій Ярославович. За. Галаганич Василь Васильович. За. Молнар Максим Йосипович. За. Нічаєв Валерій Валерійович. За. Попович Сніжана Володимирівна. Роман Михайло Михайлович. Сугай Тетяна Георгіївна. Федьо Андрій Юрійович. Фурман Мирон Миронович. Да. І Фурман Роман Миронович. Да. 34 за. 34 за. Рішення прийнято. Так, шановні, переходимо тоді до розгляду питань землекористування. Постійна комісія з питань комунальної власності та земельних відносин впродовж двох засідань вивчила подані проекти рішень. До роботи в комісії долучалися інші депутати, представники різних комісій. Більшість питань узгоджено. Тому є пропозиція винести на пакетне голосування питання, де не виникло зауважень комісії. Це питання порядку денного номер 73. 73. Номер із 75 по 80 включно, 82, питання 84, 88 включно, питання номер 91, 92, з 94 по 101 включно. Питання порядку денного 103, 104, 106, 107, 108, 110, 113, 116. Питання номер 118, 119, 121. Номер 125, 126, 127, 129 та з номера 131 до 139 включно. Під час обговорення даних питань зауважень і пропозицій до цих проєктів рішень не виникало. Тому пропоную їх на голосування пакет, а інші будемо потім. Я хочу заявити, що конфлікт інтересів буде розглядатися питання оформлення зелених. Але який номер? Питання 114. Вони будуть... Якою пакеті? 114 поза пакет. Вони немає. На природі. Це да, через пакетні які. Там є кілька гопоза, рекомендації поза. І 128 не розглядаємо. Давайте так. Хто за то, щоб проголосувати пакетом за оцей перелік номерів рішень, які я зачитав. Голосуємо. Розумно, руками.
ставлю на поіменне голосування в цілому озвучені питання порядку денного. Бочка за. Пане Кьосипьосико. За. Ільна Олександрівна. Без приміщення Іванівна. Танко Іван Юрович. Дем'ячук Андрій Васильович. За. Дорогий Юрій Юрійович. Вандрав Ольга Михайлівна. За. Жидик Надальдар Кандальдарко. Івашко Артур Іванович. За. Теречан Олександр Олександрович. За. Іш Василь Васильович. За. Іш Іван Михайлович. За. Іш Оксана Олександрович. За. Костелева Веремчук Наталія Юрійович. Грайняй Андрій Андрійович. За. Кудрон Золтан Енгелович. За. Кузьма Андрій Андрійович. За. Кус В'ячеслав Сергійович. За. Лемак Олександр Йоскович. За. Лемко Микола Миколаєв. За. Липей Тарас Петрович. Магочий Михайло Михайлович. Матій Йосип Йосипович. За. Медлер Назарій Ярославович. Далеганич Василь Васильович. За. Молнар Максим Йосипович. За. Нечаєв Валерій Валерійович. За. Попович Сніжана Володимирівна. Роман Михайло Михайлович. За. Сугай Тетяна Григорівна. За. Федьо Андрій Юрійович. За. Урман Мирон Миронович. За. Урман Роман Миронович. За. 34 за. 34 за. Рішення прийнято. Так, йдемо далі. Тоді приступаємо до розгляду 74-те питання про прийняття земельних ділянок державної власності у комунальну власність. Дане питання розглянуте постійною комісією з питань комунальної власності до земельних відносин. І комісія рекомендує сесії внести зміни у проєкт рішення щодо розміру загальної площі 490,0853 та наказу головного управління Держгеокадастру Закарпатській, наказу головного управління Держгеокадастру Закарпатської області від 11.03.2021 року. Так, тоді ставлю даний проєкт рішення за основу. Питання процедурне, голосуємо руками. Одноголосно приймаю. Так, тепер хто за те, щоб внести цю поправку комісії? Прошу голосувати. Питання процедурне, голосуємо руками. Одноголосно приймається. Значить, тоді хто за те, щоб із цією поправкою прийняти рішення в цілому, прошу голосувати. Поіменне голосування. Почекай за. Пане Кьосипьосико. Від Вільда Олекса Бірю. Без приміщення Іванова. Від Іванівна. Танко Іван Юрій. За. Дем'янчук Андрій Васильович. За. Дорогий Юрій Юрійович. За. Драб Ольга Михайлівна. За. Жидик Адальдар Кандальдарко. За. Івашко Артур Іванович. За. Деречан Олександр Олександрович. Іш Василь Васильович. Да. Іш Іван Михайлович. Да. Іш Оксана Олександрович. Да. Костелева Валентич Наталія Юрійовна. Да. Крайняй Андрій Андрійович. Да. Кудрон Золотан Енгелович. Да. Кузьма Андрій Андрійович. Да. Кус В'ячеслав Сергійович. Да. Левак Олександр Йосипович. Да. Лемко Микола Миколаєв. Да. Липей Тарас Петрович. Да. Магочий Михайло Михайлович. Да. Матій Йосип Йосипов. За. Медлер Назарій Ярославович. За. Медлеганич Василь Васильович. За. Молвар Максим Йосипов. За. Нечаєв Валерій Валерійович. За. Попович Сніжана Володимирівна. За. Роман Михайло Михайлович. За. Сугай Тетяна Григорівна. Федьо Андрій Юрійович.
Фурман Ферон Миронов. Фурман Роман Миронов. 34 за. 34 за. Рішення прийнято. Так, йдемо далі. Питання 81. Про надання дозволу на розроблення детального плану території. За, да? 33. Конфлікт інтересів. Трьох чоловік в інтересах, да. Получається 31. 31 за рішення прийнято. Ідемо далі. 83 питання. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки в оренду Вартєва МВ. Тут дане питання розглянути постійною комісією з питань комунальної власності та земельних відносин. Комісія рекомендує сесії внести зміни у проєкт рішення щодо збільшення орендної ставки з 5 до 8%. Так, ставлю тобі дане рішення. Хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу? Процедурне питання. Голосуємо. Так, одноголосно. Тоді ставлю на процедурне голосування, хто за те, що пропозицію комісії прийняти, тобто збільшити